Новорічні свята чекають не тільки діти, а ще й дорослі. Бо хтось чекає на Діда Мороза, а хтось чекає корпоратив. І знаєте, на корпоративі люди часто знайомляться, хоча вони могли працювати не один рік в одному офісі, в одному якомусь підприємстві, компанії. Проте саме на корпоративі може статися та зустріч, і найголовніше, щоб вона не стала останньою. Так, це дуже важливо, тому що краще не псувати такі відносини на роботі. І тому ми запросили Наталію Шейко, це психолог, викладачка психології Національного університету харчових технологій і аромапсихолог. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, як нам з Ангеліною поспілкуватися так, щоб це було не в останнє, бо нам ще ранкову передачу вести. А у вас буде корпоратив, я так розумію? Буде, так. Він буде такий веселий, потрібно готуватися. Він буде тематичний, і знаєте, от, ну, нам повезло, що ми з Олесем спілкуємося, нам повезло, що ми якось можемо легко знайти там спільну мову з іншими людьми. Але є люди, які вони, ну, завжди, знаєте, боялися цього моменту з кимось познайомитися, тут корпоратив, всі в одному місці, і от час вийти, як то кажуть, в люди. І от як зробити так, щоб тебе начебто знають, ти начебто ні, але правильно познайомитися от поступово. Угу. Ну, ми маємо на увазі знайомство для того, щоб потім спілкуватися так, як друзі, так, чи потім якісь стосунки розвивати. А от давайте розглянемо дві історії. Ну, якщо людина хоче познайомитися як з друзями, то це, ну, дуже класна можливість, тому що, в принципі, якщо це корпоратив, це таке дуже свободне таке, да, спілкування, всі так вільно можуть підходити один до одного, там, як справи. Тобто, в принципі, можливість підійти поспілкуватися є. Єдине, що якщо людина в житті, ну, достатньо сором'язлива, ну, навряд чи в корпоративі вона якось себе так дуже сильно буде проявляти, або буде під дією якихось речовин, щоб бути більш сміливим, або все ж таки буде стояти в стороні. Ну, тобто, тут буде залежати від внутрішнього стану людини. Або, можливо, буде така, не знаю, така емоційний стан, що захочеться там підійти, познайомитися, чи якась ситуація, що на роботі немає можливості там поспілкуватися, а буде там вільний час якийсь, да, і люди поспілкуються і знайдуть якийсь спільний інтерес. Да, от як з людиною почати розмову, це якийсь знайти спільний інтерес. Там, а чим ти займаєшся, які в тебе хобі взагалі? І про це дуже мало хто говорить. Ну, якби ми, як правило, не знаємо, що людина робить там за робочим часом. Ну, дуже рідко, особливо, якщо мало знайомі. Ну, тобто, якщо хочеться поспілкуватися, то, ну, це дуже класна можливість запитати, які в тебе хобі, а чим ти займаєшся, як ти там проводиш свій вільний час. Просто, знаєте, тут такі моменти, що уявляємо ситуацію. Наприклад, я ні з ким ніколи не спілкувалася, бачу Олесю, підходжу і кажу, я твоя колега, працюю там в правому офісі, мій стол біля вікна. Тобто, знаєте, манера саме, з чого розпочати ту розмову, якщо ти дійсно сором'язливий, ніколи не знайомився. Ну, я думаю, що якщо людина сором'язлива, то все одно для неї це буде виклик. Тому що тут неможливо, тут ти був сором'язливий, а тут чомусь ввечері в тебе якесь інше, ну, щось, ну, якби не буде такого, що людина як переключиться. Єдине, якщо це якась, ну, суперкостюмована там вечірка, і людина перетворюється в якогось, якийсь образ, то тоді вона може цей образ взяти і, якби, і взяти цю енергію цього образу, бути більш сміливим, бути більш там розкутим, наприклад. Ну, це також класна історія з такими тематичними вечірками, що можна бути кимось трошки іншим, або в масці, наприклад, да, і ти вже ніби такий, ніби по-іншому себе відчуваєш. Тобто, є такий момент, коли відкриваються абсолютно всі, це танці. Ось, і чи правильно знайомитися під час танців, коли там починаємо, так сказати, танцювальний флірт? Ось, чи правильно так робити, чи неправильно? Ми зараз говоримо ще про дружні стосунки, чи вже про... і так, нема різниці. Абсолютно. Ну, дивіться, тут зрозуміло, що якщо хлопець підходить до дівчини, історія про дружбу в танці, вона трошки, ну, нівелюється, тому що тут, в принципі, близьке спілкування, близькі стосунки починаються. Тому що чим ближче людина, тим інтимніша зона, правильно? Тобто, якщо ми спілкуємося там в 3 метри, це ділова розмова, і це комфортно для майже багатьох. Якщо це там метр, то це вже дружні стосунки, да, ми підпускаємо. Якщо там 10 сантиметрів, то ми розуміємо, що з ділова розмова 10 сантиметрів,
сантиметрів не відбувається. Відбувається вже інтимна розмова. Тому якщо ми танцюємо, то ми підходимо достатньо близько до людини. І ну, тут же людина повинна бути готова, щоб в ці свої рамки пустити цю людину. Якщо вона пускає, то це вже якби крок і показує людині, що ну, ти мені не так ну, якби цікавий. Тому що ми не пускаємо всіх людей в цю зону. Та, я згадую, коли, знаєте, на дискотеці танцюєш, і хтось такий підходить трішечки, ну, неадекватний. І ти так, типу, раз-раз-раз, і спиною відвертаєшся в іншу сторону. Так, а якщо ти не відвертаєшся, то ти говориш, так, я згодна підпустити тебе трошки ближче. І коли ми говоримо все ж таки про спілкування чоловіка і жінки, то тут питання часу, коли дружба перейде в щось більше, якщо пускати один одного достатньо близько. Для жінки взагалі підпустити ну, біля себе людину, це вже відкритися, це вже відкрите серце. А якщо жінка розповідає ще про якісь свої там потаємні бажання, про якісь свої мрії, то це для неї вже інтимна розмова майже. Тому ось підпустити людину в танці. Ну, звичайно, якщо ми говоримо, що це танцювальна якась вечірка, наприклад, да, і партнер дуже класно танцює. От просто так склалося, да, що він дуже класний танцює. Будь ласка, у нас є приклад. У нас буде батл з тобою, ми вже домовилися. Да, тобто, якщо це от має межі, ну, тобто не так, що просто підійшов і почав танцювати. А є якась передісторія про це, що, в принципі, люди десь, можливо, вже танцювали. Хоча все одно є якась в цьому інтимність все одно присутня. Ну, тому що ми балуємося, ми там трошки, да, якби без внутрішнього вподобання ти не будеш з людиною так близько спілкуватися. Все одно є якась симпатія. А як познайомитися з керівниками, наприклад, інших відділів, щоб і ти на роботі залишився? І там мати відносини. Ну, в принципі, коли ми на корпоративі, все одно залишається ранговість, ось ця, так, ми на одному рівні, там хтось на іншому. Але якщо є така можливість поспілкуватися, то також можна війти в розмову там про якісь теми. Ну, якщо буде така можливість, її створити дуже, дуже важко. Ось самому там підійти і почати якось спілкуватися, про що спілкуватися, так. Є деякі корпоративи, де є тема, нетворкінг. Тобто є якась тема, яку всі обговорюють, і тоді в тебе є можливість сказати свою думку, і всі такі, ну, типу, ти якось так ну, достатньо цікаво говориш. Але якщо ми говоримо про якусь танцювальну, там, розважальну історію, то тут, як правило, всі по своїм таким групкам, так скажемо. І якщо є якесь ну, типу, начальство, да? Ну, наприклад, чи якісь рангові люди, ну, навряд чи буде якась... як це назвати, танцювальний батл між начальниками. Танцювальний батл беру на себе поки що. Ну, це ти поки що береш на себе. Але ось дивіться, ви дуже класну тему зачепили. От дійсно, там у моїх знайомих, наприклад, на роботі був корпоратив, коли вони спілкувалися, там їли такі закусочки, і це було більше як спілкування. Наприклад, те, що прогнозують у нас, це буде якраз тематика, це буде свято. Тобто, як я розумію, якщо ти навіть хочеш з кимось познайомитися, або там про що серйозне поговорити, тематика свята для цього не підходить. Ну, яка тематика? Можливо, ця тематика якраз, можливо, людина буде в якомусь костюмі, і можна підійти і спитати, а чому такий костюм? Ну, наприклад, ну, тобто, да, яка тематика, я не знаю, але от який костюм, чому такий костюм, а в мене в дитинстві? І, ну, тобто, якісь історії спільні, вони завжди ну, якби, знаходять ну, якби, контакт між людьми. Тобто, ось це один, в принципі, да, із таких правил, як побудувати дружні стосунки – це знайти щось спільне. І ось коли є якийсь там костюм, а чому такий костюм? І все, зав'язалась розмова. В принципі, ми ж на всіх, ну, як сказати, всі рівні людей, всі люди мають якісь захоплення. І дуже часто ось ці ніби начальники, до яких ось там всі бояться підійти, ну, вони такі ж самі люди, які там рибачать, читають, чи ще щось роблять. І їм дуже цікаво поспілкуватися, що роблять там інші люди в їх колективі. Ну, є, можливо, люди, які не дуже люблять спілкуватися, але я думаю, що якщо людина готова, то вона буде про це говорити і спілкуватися, і можна буде про це з нею поговорити.
Якщо взяти зворотню сторону медалі, от ми говоримо про те, що є ті, хто хоче познайомитися, а є ті, хто не хоче спілкуватися, наприклад, з цією людиною, або спілкуватися взагалі. От як на корпоративі, знаєте, коректно сказати ні, можливо, не знаю, якось звернути, ой, мені треба туди. Тобто, чи є якісь такі поради, психологічні речі, які і не образять, і дадуть тобі уйти від незручного запитання? Ну, якщо дуже людина настоює на тому, щоб поговорити, можна приділити 2 хвилини часу. Якщо не хочеться розмовляти, сказати дійсно, що там мені треба відійти або ще щось, ну, тобто якось відійти від розмови, в принципі, є люди, які не розуміють, що порушують особисті межі. Ми тут не говоримо про якісь агресивні дії, правильно? Тобто про людей, які не розуміють, що з ними не хочуть спілкуватися, правильно? Тобто не такі, що агресори, яким треба чітко вибудовувати з ними, да, там, типу, зі мною так не можна розмовляти. Ну, якби це вибудовування вже таких особистих меж. Якщо ми в контексті такого, знаєте, розваги, да, то в розвазі вибудовування своїх меж, це можна, бувають люди, які дуже близько підходять. От також, вже порушуючи цю якусь інтимну зону, і ми трошки можемо відійти, може нам так буде комфортно. Ну, якби ось ці, чисто от порушення якихось особистих меж. Але якщо людина, якщо ми не хочемо спілкуватися, то, дійсно, просто відійти і дозволити собі спілкуватися з тими, з ким ти хочеш, сказати, ой, так цікаво, але зараз я тут хочу ще поспілкуватися з кимось, тому що дійсно у вас там 3-4 години поспілкуватися, і людей багато, і якщо ти з одним почнеш 2 години спілкуватися, то це вже буде весь вечір. Або і на 5 хвилиночок і зникнути, так? З вечора в цілому просто піти по-англійськи. Так. Але якщо говорити про недружні стосунки, все ж таки якийсь намір там познайомитися, щоб спілкуватися ближче, то це зовсім інша історія. І я тут дуже такий консервативний психолог, тому що люди бувають, ми навіть ось з чоловіком 2 роки разом працювали. Але так ставалося, що ми якось не зустрічалися. І потім, коли ми побачили якби один одного, це вже з нуля. Те, що ми працювали 2 роки, і я знала, що він десь працює там поруч зі мною, я не знаю людину, я знаю якийсь там образ, що там, можливо, про нього говорили, він там знає, що про мене говорили. Але якщо там на корпоративі так стається, що ти знайомишся з людиною, яка, в принципі, ти розумів, що він працює, чи вона працює з тобою, але так ніколи на неї не дивився, чи на нього не дивився, що цікава така людина, якось я не помічала цього. Тобто, почекайте, можна сказати, що корпоратив – це може бути такою доленосною зустрічю, як я розумію, та з вашої історії, що раз і потім з колегою працювали, а потім хоп, ви вже чоловік та дружина. Звичайно, це ж можливість в такій нестандартній ситуації, в якійсь такій більш розслабленій ситуації. В принципі, як формується колектив? В нестандартних, в якихось виїзних подіях, в спілкуванні за межами офісу. Ось там формується колектив. А в колектив, і він сплачується такий, і дружні стосунки, і інші можуть виникнути стосунки. Тому, звичайно, це ж така класна історія про те, що можна поспілкуватися, дізнатися більше про людину. Так в робочій ситуації ти там одне, друге, третє, і навіть міг не запитати, а як там, а які в тебе хобі, а про що ти читаєш. А потім, виявляється, людина читає ті ж самі книжки, ходить ті самі місця, і ти такий, а я не помічав ніколи, ти не помічала ніколи, цікаво. Потім, як виявляється, ми живемо разом. А виявляється, це моя дружина, добрий ранок. Дивіться, на кожному корпоративі є людина, я називаю це людина, яка йде спати не по своїй волі. Як потім адекватно вийти з цієї ситуації? Можливо, ось так сталося, трішечки більше взяв на свою душу, не розрахував сили, не зробив стоп, і на наступний день соромно, а можливо, навіть і дають якийсь виговор. Як потім з цієї ситуації вийти правильно? Ось цій людині, яка не витримала... Звичайно, навантаження. Корпоративного. Я думаю, що в цій ситуації, якщо вже ситуація сталася, і ми не можемо її змінити, тому що час не повернеш назад, треба собі просто дозволити це. Я думаю, що ми говоримо про якихось молодих людей, навряд чи це там люди під 60, які дозволили і не витримали. Навіть якщо і так. Так здається. Так здається.
Ну, навіть якщо і так, дозволити собі. Ми не дозволяємо. Чому є почуття сорому? Тому що є очікування інших людей. Ми думаємо, що нам так не можна. Ну, звичайно, там, не знаю, танцювати на столі, роздягтися, ну, є якісь межі всьому. Але якщо людина, ну, трошки там перебрала, пішла спати, на наступний день прийшла, ну, вона не очікувала від себе, ну, наприклад. Але вже ситуацію не зміниш. Ну, от реально, її не зміниш. Якщо, звісно, виговор, ну, окей, а що робити? Ну, тобто, дозволити собі прийняти цей момент і не, ну, не картати себе, а який сенс в цьому? Тобто ти не чекаєш. Ви на дівчат, тому що мужики, ми ж адекватні, і ніхто не дозволяє собі ні в якому людина. Разі взяти більше, ніж ти Ну, це ми побачимо. Що, знаєте, тут тут я мала на увазі людина. Гарно вийшла ситуація. А він хотів, знаєте, спіймати, хотів підловити. Ні, Пінчук, такого тут не буде. Я думаю, що більше, звичайно, чоловіки беруть на себе більше, ніж думають. Не треба вже тут. Але в цій ситуації, взагалі, в будь-якій ситуації в житті, якщо вже так сталося, сказав щось не те, зробив щось не те, і от соромно, от за те, що ти зробив. Якщо можна вибачитися перед тією людиною, якщо можна вибачитися, не знаю, там, танцював з кимось, ну, не дуже гарно, підійди, вибачся. Ну, а себе, якби, з'їдати всередині взагалі немає ніякого сенсу. Ну, просто немає в цьому сенсу. А вдруг сподобається на майбутнє? Ну, то тут же можна до психолога, якщо сподобається перебирати, чи сподобається танцювати. Та й те. Ми залишимо цю тему. Ну, тут просто треба дозволити собі. Ну, якщо вже так сталося, ну, корити себе, якщо це одна якась ситуація в житті, ну, наприклад, у всіх буває. І я думаю, що і навколо люди також скажуть, ну, у всіх буває, ну, така ситуація, корити себе, там, ходити місяці, ховатися від людей, ну, який сенс в цьому? А от скажіть, будь ласка, тоді, можливо, є якась така від вас порада, настанова психологічна? От людина збирається на корпоратив, думає, хочу, щоб не було так, щоб було соромно, хочу так, щоб познайомитися, хочу так, щоб від душі погуляти. Можливо, ви зараз дасте декілька порад, як, знаєте, налаштуватися на цей процес, щоб потім вийти з корпоратива, фух, вижив і нічого не зробив. Ну, я думаю, що треба, в принципі, ну, людина розуміє, до чого вона готова, да? Там, не знаю, скільки вона готова випити, чи вона не п'є, наприклад, чи там вона готова спілкуватися, тобто для себе свою норму якусь, да, оформити, тому що, ну, в принципі, людина там після 25 розуміє, скільки вона може там випити, не знаю, скільки вона часу може гуляти, і, ну, я не знаю, якісь такі моменти про себе вона знає. І, ну, дійсно, коли наступає якийсь момент, ну, тут же просто кожна людина, вона знає, чи може вона контролювати себе, чи не може. Якщо людина знає себе, що вона не може себе контролювати, треба взяти опікуна. А, тобто на корпоратив краще йти з опікуном таким. Так, так. Ти встановлена. Яка буде ще більш адекватна і буде дійсно тримати якусь рамку. Тому що, ну, є люди, які, ну, не вміють. Ну, так склалося. Щось в них відбувається після якогось моменту, що вони не тримають себе там більше в руках. Якщо є людина, яка, наприклад, може це контролювати, потрібно такою людиною заручитися і, ну, дійсно бути в контакті з цією людиною, і тоді там ні сумочка не залишиться ніде, там ні гроші, ні так, ну, все залишиться при тобі, да? Тому що можна все десь залишити і піти в кураж. Відрив. Да. Тому от є така людина. А якщо ти знаєш, що ти будеш нормально, адекватний, то тоді людина сама себе контролює, знає свою норму, знає, як їй краще, і якісь межі не буде порушувати. Ми вам дякуємо за ці поради. Сподіваємося, телеглядачі зараз, які там вже, знаєте, так, ага, в суботу корпоратив, треба знайти собі опікуна. І такий раз вже знайшли, зрозуміли, що краще робити. І дякуємо вам за ці поради. Дякую. Так, дякуємо ще раз і нагадаємо, що у нас була сьогодні в гостях Наталія Шийко. І я знаю, хто буде в мене під опікою, тому що ця неадекватність, ну, треба її буде тримати в собі. Правда, Ангеліна? Дивись, щоб я тебе ще своїм опікуном, ну, не взяла тебе собі під опіку, тому що те, як він видривається на рекламах. О, зараз вам покажу.
Новий рік буде більш приємним та більш інформативним, якщо ви будете просто з нами. Тому не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. А ще не забувайте залишати свої коментарі і вмикати наш прямий ефір з 8 до 11 телеканал «Правда тут», ранкове шоу «Правда тут лайв». We'll be right back.